Добрий день, дорогі глядачі, дуже гарно вас нова побачити. Я називаюся Юлія Дроздовська і вітаємо на програму «Контакт». Сьогодні маємо для вас дуже цікаву програму. Сьогодні міністр громадянства і імміграції нам розкаже про цікаві і позитивні зміни в справах імміграції до Канади. В пансіоні імені Івана Франка веселе свято, а саме століття дня народження всеулюбленої пані Марії Кіт. На молодіжній сторінці Катерина Шпір нам розкаже про діяльність музичного ансамблю «Батурин». Цього літа буде чудова програма на українському фестивалі в Dauphin, Manitoba. І тому в сторінці Center Stage Майкл Крей покаже нам, як український танцювальний ансамбль «Шумка» з Едмонтону підготовляється до величавого концерту на українському національному фестивалі в Dauphin, Manitoba. А на відкриття нашої програми музичний ансамбль «Зірка» вам заграє «Тиж мене під минула». Ансамбль «Зірка» буде грати на сцені в Lula Lounge 22 квітня. То послухаємо «Тиж мене під минула». Працівники та дирекція Українського дому для сеньорів імені Святих Петра і Павла щиросердечно вітає друзів, рідних та усю українську громаду зі світлим та радісним праздником Христового Воскресіння. Та бажаємо всім щастя, радости та смачної Пасхи. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!